Це кішка Орішка. Її з-під завалів приватного будинку в Оріхові дістали українські захисники торік навесні та передали волонтерам. Внаслідок обстрілу чотирилапа отримала контузію та перелами, розповідає керівниця громадської організації, яка займається порятунком котів та собак з прифронтових територій, Вікторія Скільсара. На Зоріхова приїхала, тому Орішка. Звукова ця хвиля, розрив барабанної перепонки, через це вона так ходить погано. Вона ласкава кішка, але боїться, стрес дуже великий був. Орішкою нині опікуються волонтери громадської організації, бо її господарів так і не знайшли, каже Вікторія. Тут розрив і порушення вестибулярного апарату. Тобто немає рівноваги, немає координації. Це не відновиться, так? Як кажуть, повністю навряд чи. Але вона може, ми ж зараз ще шерікуємося, але трошечки краще може бути. Крім Орішки, під опікою волонтерів і кіт на прізвисько Галюсік. Його теж знайшли під завалами після ворожого обстрілу у Запорізькій області. Він був у дуже важкому стані, його повністю збирали. Тобто тут і щелепа була, і чук мою хорошо. І щелепа була розбита, висіла там на ниточках і ключиця, і лапи. Вікторія каже, тварин з прифронтових територій Запорізької області та зон, де ведуться активні бойові дії, їм здебільшого привозять українські військові. Волонтери розміщують їх у квартирах та приватних будинках. Поранені тварини, скалічені є. Є ті, які під завалами, вони їх рятують, витягають. Ну, звичайно, не відмовляємо, забираємо, далі розбираємось, обстеження робимо, які поранені, травмовані. Ремонтуємо, як кажуть, лікуємо, збираємо. Поранених тварин волонтери спочатку лікують та шукають їхніх господарів. Якщо розшукати їх не вдається, то намагаються знайти чотирилапим нових власників, зазначає Вікторія Скільсара. Є безкоштовні перетримки, але ми забезпечуємо їх кормами. На жаль, користуємося і платними перетримками, бо, чесно скажу, навіть платну перетримку зараз дуже важко знайти. Тому отак от винаймаємо приміщення, садимо тут прикріплений волонтер, який приходить та прибирає тут. Прибирає, спілкується, годує. Гроші – це люди донатять, благодійність, допомагають потрошки, пишемо публікації, просимо. Нині громадська організація допомагає одночасно більше ніж 1500 тваринам. Серед них собаки і коти, які зазнали травм внаслідок обстрілів, жорстокого поводження або ж ті, яких покинули господарі, сказала Вікторія Скільсара. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.